Мої вітання на Суспільному «Тема дня». У студії для вас працюють ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Ольга Рибак. У палаці Сангушків, що у Ізяславі, обвалилося 50 квадратних метрів несучої стіни. Про це розповів завідувач сектору містобудування і архітектури Ізяславської райдержадміністрації Сергій Франков. В Ізяславі побував наш колега Михайло Жила. Це палац Сангушків. Архітектурна пам'ятка національного значення, каже архітектор Ізяславського району Сергій Франков. Палац в Ізяславі збудований у 18 столітті як приватна резиденція князів Сангушків. Нині палац перебуває в аварійному стані, додає Сергій Франков. Упав відрізок стіни розміром 10 на 5, десь орієнтовно біля 50 квадратних метрів. Це є несуща стіна, в якій вмурована була і грубка для обігріву першого і другого поверху. Чому він є аварійно небезпечним? Тому що є тріщини як в капітальних зовнішніх стінах, так і внутрішніх несучих і ненесучих стін. Несуча стіна палацу обвалилася 1 червня об 11 годині дня після сильного вітру та дощу, каже завідувачка сектору культури, молоді та спорту Ізяславської РДА Марія Кучерук. Ми все це зафіксували. Зробили фото зйомку і направили лист офіційно в наше управління культури, національності та релігії, повідомили про цей факт і запросили спеціалістів з відділу охорони пам'яток, що приїхали до нас, зробили обстеження, склали акт. Цей об'єкт не перебуває на балансі ні районної ради, ні міської, каже начальник відділу правового забезпечення Ізяславської міської ради Тетяна Ящук. До комунальної власності об'єкти архітектури національного значення не передавалися. Найперше, каже член міжнародної організації з охорони пам'яток та історичних місць Сергій Шпаковський, аварійний об'єкт потрібно обгородити. Чоловік додає, з офіційним листом звертатиметься до Міністерства культури України. Ми будемо в цьому акті вписувати, щоб дійсно це місто огородити, це місце, і тому що воно дуже гостро аварійне. І не дай Бог станеться якась біда, тут бігають, граються діти, ходять дорослі. Ми звернемося до органу охорони культурної спадщини вищого рівня, будемо писати до Міністерства культури України по цьому питанню. Для того, аби отримати кошти на реставрацію, необхідно визначитися з власником, каже заступниця начальника департаменту інформаційної діяльності культури, національності та релігії Хмельницької ОДА. Пам'ятка архітектури національного значення палац Сангушків в місті Ізяславі наразі не має визначеного власника, вона не має балансу утримувача. Єдине, що за рішенням сесії міської ради, вона перебуває на позабалансі саме міської ради. В першу чергу це потрібно, звичайно, визначити власника, який би мав офіційне право для замовлення документації на пам'ятку, для виділення коштів, ну і, звичайно, для проведення реставраційних робіт. Місцевий житель Олександр Великий переконаний, реставрувати палац не потрібно. Мені здається, що не треба його реставровувати, тому що це треба дуже багато грошей потратити. Я знаю, що це аварійний об'єкт, але про те, що впала велика стіна, я не знав. Тільки один напис при вході і все. Більше немає ніяких огорожень. Іншої думки жителька Ізяслава Людмила Хилюк. Жінка каже, палац Сангушків – частина історії міста. Палац потрібно реконструювати, відновити історичну спадщину міста Ізяслава, тому що місто Ізяслав – старовинне містечко. За словами завідувачки сектору культури, молоді та спорту Ізяславської РДА Марії Кучерук, в місті 11 пам'ятників архітектури національного значення. Чому палац Сангушків не рятують? Чи можливо врятувати пам'ятку? Та хто і що повинен для цього зробити? Які ще пам'ятки на території Хмельниччини потребують збереження і реставрації? З'ясувати це нам допоможуть наші спікери. Валентина Лукашук, заступниця начальника управління культури, національностей та релігій, начальниця відділу Хмельницької обласної державної адміністрації. Мої вітання. Доброго вечора. Та Сергій Шпаковський, заступник директора з питань охорони культурної спадщини Хмельницького обласного науково-методичного центру культури і мистецтва, член ІКОМОС. Мої вітання. Доброго вечора. Ми працюємо наживо. За номерами, які ви бачите на екрані, ви можете телефонувати, ставити запитання нашим спікерам, а також можете залишати коментарі під трансляцією «Теми дня» у соціальній мережі Facebook на сторінці UA Поділля. Пані Валентино, чому так сталося, що палац Сангушків не перебуває на балансі, як ви зазначили у сюжеті?
Для цього є ряд причин, чому він не перебуває, але це швидше за все іде ще з початку ХХ століття. Коли пам'ятка вже почала не використовуватися, вона почала руйнуватися. А відповідно, якщо якісь підприємства і користувалися цією пам'яткою, вони вже давним-давно ліквідовані, а майно нікому не було передано. Відповідно, на сьогодні... Хочу уточнити, 20-го чи 21-го століття? 20-го. Це все ще йде з 20-го століття. От, більше 100 років. Так, і оце все ми маємо ще із середини там 20-го століття, коли палац вже почав активно руйнуватися, його не було передано відповідним чином, і ніхто не є його балансоутримувачем. Відповідно, зараз пам'ятка може перебувати лише в державній або комунальній власності. Оскільки вона не визначена за державою, вона не визначена як пам'ятка комунальної власності, ми можемо сказати і констатувати факт, що вона є безхозною. Але її було у 2012 році поставлено на позабаланс саме Ізяславської міської ради, на території якої вона знаходиться. І так сталося, що впродовж 8 років питання все-таки не було вирішено. Пам'ятка не зараз у чиїсь власності, вона не державна, ні комунальна. Пане Сергію, зараз палац Сенгушки в аварійному стані, настільки, що небезпечно там перебувати. І ви сказали, що ви маєте намір робити зараз. Як давно ви моніторите стан цієї пам'ятки і що ви робили до цього, аби звернути увагу тих, хто дотичний до захисту пам'яток? Ну, ми робимо це завжди. Протягом останніх 10 років, можу сказати, що були виїзди, проводилися круглі столи. Зокрема, у 2018 році, коли впала теж частина стіни з дворику з аркадами, з комплексу, садиби там, ми виїжджали, складали акти. Ось, запросили спеціалістів також з Ізяславської міської ради сюди, до нас, провели круглий стіл щодо проблем збереження культурної спадщини міста Ізяслава. Ось, і не тільки з Ізяславської міської ради, а й з Ізяславської районної державної адміністрації запрошували спеціалістів, в тому числі з відділу культури. Складали акти, писали в Міністерство культури, провели фестиваль Ізяслав Фест, щоб привернути минулого року, 2019 році, щоб привернути увагу суспільства, проблеми. В першу чергу місцевих жителів Ізяслава, щодо оцих проблемних об'єктів архітектури, пам'яток національного значення, які перебувають в гостро-аварійному стані. Цього року, 11 червня 2020 року, нас повідомили, 10 червня, 1 червня був обвал цієї стіни, ми виїхали і зафіксували, ось, склали акт технічного стану, в якому законстатували, була проведена робоча нарада там з фахівцями з тої самої Ізяславської міської ради, з Ізяславської районної державної адміністрації про руйнування внутрішньої несучої цегляної стіни будівлі орієнтовною площею 50 квадратних метрів. А також і в цьому акті ми зафіксували стан всієї будівлі, гостроаварійний стан. Звісно, садиба знаходиться в аварійному стані, потребує благоустрою території, вирубування чагарників, прибирання сміття, яке там накопичується і роками. Але враховуючи значні оці руйнування, ми в акті зафіксували, щоб обгородити територію і не допустити туди відвідувачів. Тобто дітей і дорослих, які ходять, на яких може оця цеглина чи частина стіни завдати якісь пошкодження. До цього можна було туди заходити? Звісно ж. Ага. Тут, знаєте, ну, мене дивує відношення самої Ізяславської місцевої влади. Ну, обгородити парканом, це, знаєте, це не потрібно якихось фінансувань і якихось капіталовкладень. Це таке відношення, воно... До прибирання на території, яка біля палацу, і в самому палаці, там активісти долучалися до розчистки цього прибирання. Тобто вони якось виявляли небайдужість. Ми
поговорили з головою громадської організації Товариства культурної спадщини «Заслав'я» Володимиром Федотовим і поцікавилися, що вони робили для привернення уваги до проблеми, і поцікавилися тим, як, на його думку, можна діяти. Пам'ятка просто в ганебному стані, жахливому. Що повинні були б робити органи влади в даному випадку? Тобто ситуація для них взагалі це не відкриття. Що для цього було потрібно? Вирішити, хто візьме на себе відповідальність за ці пам'ятки вже безпосередньо. У 2018 році ми, як організація громадська, зверталися до голови обласної державної адміністрації, тоді був пан Вадимов Золий. Чому до нього зверталися в справі обвалу якраз стін? Неодноразово спостерігалися ці обвали, палець Сунгушків, щоб було це зрозуміло, це пам'ятка національного значення. Він відвідав місто Ізяслав, він побував в власному комплексі палацу Сунгушків, і нам здалося, що він виявив таким чином, продемонстрував своє зацікавлення в збереженні цього комплексу, але, на жаль, це лише були такі зовнішні жести, які не мали жодної підоснови в його діяльності подальшій. Найпростіше і найшвидше, щоб ефективно забезпечити порятунок цієї пам'ятки, створити комунальне підприємство. Зрозуміло, треба виходити з того, що комплекс пам'яток Ізяслава – це не якийсь там містечковий рівень. Тобто це пам'ятки національного значення, взагалі, скажімо так, довгостроковій перспективі повинно взагалі було б стояти питання перед органами влади про внесення їх до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Натомість вони навіть не можуть з'ясувати, хто буде замовляти проект аварійних робіт на сьогоднішній день. От така думка пана Володимира. Пані Валентино, від пана Володимира пролунав закид, що на їхнє звернення до голови ОДА у 2018 році не було реакції. Що насправді було вирішено після відвідин Ізяслава Вадимом Лозовим? Ну, я давайте скажу, що було зроблено за останні 2 роки. Так, ну, власне, це якраз цей період. За останні 2 роки, вперше було вже, як зазначив Сергій Михайлович, проведено фестиваль. Він не був простим фестивалем, він був, в першу чергу, це фестиваль, який би жителів самого міста і Ізяславського району звернув увагу саме на проблему. Тому що постійно ми робили на фоні цього фестивалю ролик, який показував стан цих пам'яток. Не тільки пам'ятки Сунгушків, палацу, а й інших. Там є ще такі пам'ятки, які нас заслуговують на увагу, які мають значення історичне? Я вам скажу, що Ізяслав – це взагалі перлина, яка має, ну, порівняно з іншими, досить багато об'єктів культурної спадщини. Зокрема, з них це садиба Сунгушків, вона має 4 складових: палац, дворик з аркадами, місток і костел місіонерів. Це 4 пам'ятки. Скарбниця, або його називають ще замок Заславських, це кафедральний костел і комплекс монастиря Бернардинів, де зараз розташовується замкова виправна колонія, і де розташовується от саме такий от заклад. Ну, це я вам скажу, що досить велике фінансування треба, щоб відродити повністю ці всі об'єкти. Але Ізяслав має потенціал як туристичне місто. Досить великий потенціал, єдине, що його потрібно досить гарно розвинути. І тоді він буде, ну, притягувати до себе туристів і не будуть казати, що там дивитися. Тобто там розвивати інфраструктуру, певно, так, треба. І ось саме цей фестиваль, він був спрямований на те, щоб популяризувати саме Ізяслав. Ви ставили за мету популяризувати. Вдалося вам якось привернути увагу? Увагу, звичайно. Досить багато було переглядів і на мережі в Ютуб. Багато переглядів на сторінках у Фейсбуці. Ну і, звичайно, ще до того ж, ми працювали з Ізяславською міською радою для того, щоб поновити охоронні договори на об'єкти, які стояли у них на позабалансі. Тому що це дійсно є проблема
саме з підписанням охоронного договору, тому що до нього потрібно акт виготовити технічного стану. Наразі ці договори виготовлені, але вони не підписані Ізяславською міською радою. Виникла проблема в тому, що чи має право Ізяславська міська рада підписувати ці договори. Вона не є власником. Ми ці договори далі направляємо на Міністерство культури. І якщо власник не визначений чітко, міністерство їх просто поверне назад. Тому вони наразі знаходяться в нас в управлінні. Ми чекаємо, що все-таки ситуація вирішиться і вони будуть підписані. Тобто якісь дії все-таки відбуваються. Так. А щодо того, коли відбувався цей фестиваль, ніхто не зголосився, аби стати інвестором? Не було такої зацікавленості? Ну, на жаль, прямо люди не підходили і не говорили. Можливо, когось і лякала робота, яка потрібно буде треба буде зробити з цією пам'яткою. А щодо того ідеї пана Володимира Федотова щодо створення комунального підприємства. При Ізяславській міській раді створені комунальні підприємства. Кожне комунальне підприємство може бути балансоутримувачем, але ми розпочинаємо все-таки з власника. Коли є власник, він тоді передає об'єкт на баланс комусь. Підприємство. Тобто, створення треба... створення просто ти само за по собі, так? Да, підприємство, воно не вирішить питання. Все-таки треба діяти через власника. Я тут хочу такий гарний приклад навести. Це Ямпіль. Так. Знаєте, що там теж минулого року взята на баланс селищною радою пам'ятка національного значення, архітектури. Ось. І, відповідно, це дозволило проводити першочергові протиаварійні ремонтно-реставраційні роботи. Тобто це як приклад того, що Аріанська можна таке вирішити. Аріанська вежа-каплиця. Відповідно, вона фінансується, і частина коштів там, що дуже приємно, пішла саме з невеликого місцевого бюджету, з Ямпільської селищної ради. Депутати розуміють і беруть на себе відповідальність, чого немає в Ізяславі. Чи можна в Ізяславі створити, чи є сенс взагалі цим займатися, історико-архітектурний заповідник, наприклад? Знаєте, дуже хотілося б, тому що саме на обліку в Ізяславі перебуває, крім озвучених Валентиною Сергіївною, 9 пам'яток архітектури національного значення, 17 пам'яток історії місцевого значення, 12 щойно виявлених об'єктів за видом архітектура та містобудування та 7 об'єктів археології. Ось, це ще далеко не всі об'єкти, які отримали пам'ятко-охоронний статус. Там є ще й кладовища, відповідні. Але це ті, що ви назвали, вони об'єктів вже отримали статус. Крім того, природній ландшафт унікальний, річки Горінь. Так. Це величезна база для створення заповідника, філіал якого тут функціонував від Кам'янець-Подільського державного заповідника у 1990-х роках. Але це велика відповідальність і велика робота. І ми особисто не знімаємо від себе відповідальності. Це політичне рішення. Тому що заповідник, створення його, ми про це озвучили вчора на робочій групі, коли засідали, розробляли заходи до обласної програми розвитку туризму у Хмельницькій області на 2021-2025 роки. І, в принципі, постараємося включити як захід. Ось. Але це, знаєте, така робота, яка потребує дуже великих зусиль від усіх, в тому числі насамперед від ізяславських жителів і від тої самої громадської організації «Заслав'ї», яка займається тільки критикою чомусь, а не розробила жодного гранту. Вони до вас зараз зверталися? Зверталися і не раз. Зараз на сьогодні громадським організаціям гранти набагато краще фінансуються і дають, але коли люди їх розробляють. Ми говоримо про Ізяслав, а чи є у нас в області такі пам'ятки, які отак от руйнувались, і ми їх втратили безповоротно? Звісно ж є. Це, назвемо, млини Рафа в місті Кам'янці-Подільському, де була кримінальна справа, і, відповідно, цієї пам'ятки фізично вже немає. Ось. Вона зруйнована. Напевно, ще додам про дві пам'ятки, які в нас взагалі зникли. Це село Проскурівка, є Ярмолинецького району, там була паперова фабрика. Теж ситуація досить сумна, ми пам'ятку втратили. І в тому ж самому селі знаходився млин дерев'яний, який
водяний млин був, який теж абсолютно його зараз немає фізично, і він, ну, в подальшому, звичайно, буде знятий з обліку, тому що він ще перебуває на державному обліку. А з якої це причини сталося? Мені здається, це байдужість людей. Тому місцеві що жителі. Таке байдужість. Якщо би людина розуміла, чим вона володіє, от саме місцева громада, органи місцевого самоврядування мали би на те звернути увагу. Я думаю, що кожен житель. Не можна сказати, що якась громада щось робить, а якась не робить. А кожен робить в міру, так, того, якого, ну, розуміється. Але давайте не будемо забувати про людський фактор. Тому що кожна людина, кожен житель, вона йде, можливо, десь камінь випав, десь потрібно щось підремонтувати. Якщо немає цього розуміння, звичайно, пам'ятка, вона як людина відчуває, і вона буде руйнуватися, і в результаті вона загине. Зрештою, так, відповідальність на кожному з нас. Кожному з нас. Як там не говорити, але все залежить від фінансування. Говорили, що немає коштів, і навіть на виготовлення проєктної документації потрібні великі кошти. І два роки тому у темі дня говорили про палац Сангушків, говорили, що десь близько мільйона коштує виготовлення проєктної документації. Не знаю, можливо, зараз ще і ціни змінилися. Ну, для місцевої громади це досить значна сума. Звідки можна отримати кошти? Чи отримують вони кошти? Ізяслав, зокрема. Коли зверталася Ізяславська міська рада до нас з проханням виділити кошти на проєктну документацію, на той момент ця сума озвучувалася трошки більше 500 тисяч. Це в районі десь 530 тисяч коштував проєкт реставрації самого палацу, тому що це саме така найбільша споруда в самому комплексі. І ми хотіли внести зміни до обласної програми збереження культурної спадщини Хмельницької області. Але знову ж ми зіткнулися з тим, хто буде замовником. А там обов'язково вказується в програмі, хто є замовником, хто буде освоювати кошти, хто буде замовляти проєкт. І коли ми знову стикнулися з питанням, хто ж буде цим займатися, замкнути коло. Знову ми прийшли до того ж самого питання, з якого ми і розпочинали. Я не хочу сказати, що Ізяславська міська рада нічого не робить, тому що вони в свою чергу теж і організовували прибирання цієї пам'ятки неодноразово. Я пам'ятаю, що це був і 12-й рік, це був і трошки пізніше, може років 2-3 після того. Тому що коли ми вперше приїхали туди, я була раніше, але вперше туди, ну так, досить цією метою, приїхала 12-й рік. І ми прибирали там. Коли після того, як очистили від чагарників пам'ятку, вона постала зовсім іншою. І це була, скажімо, така ініціатива Ізяславської міської ради. І пізніше було повторено це прибирання. Залучали студентів, саме наших вузів хмельницьких, до прибирання цієї території. Це був грант президента, виграв тоді його голова громадської організації «Майбутнє через культуру» Денис Монастирський. Тобто Ізяславська міська рада, вона робить певні кроки для того, щоб зберегти. Ну, зараз така ситуація продовжує руйнуватися палац Сангушків, і в сюжеті молода людина каже, не треба відновлювати, жінка каже, що треба. А ваша особиста думка, вас обох, до вас двох запитання, бо в нас вже зовсім мало часу залишилось до завершення. Варто відновлювати, варто вкладати кошти в відновлення цієї пам'ятки? В будь-якому випадку потрібно, і це треба робити, тому що це наша історія. Її потрібно реставрувати, можливо, це на пізнішому етапі, але зараз обов'язково зробити консервацію. Це як такий вихід? Ну, це перший етап реставраційних робіт. Варто боротися за кожну пам'ятку, тому що це наше історичне минуле, і коли ми втрачаємо якийсь з об'єктів, це частинка нашої давньої історії. Тому я хочу звернутися до меценатів, до вихідців, звідсіля, депутатів Верховної Ради, щоб дійсно подивилися з своєї висоти на цю загальну проблему в Хмельницькій області, саме в Ізяславі, і, можливо, справді політичне рішення щодо створення заповідника. Ми його побачили, відчули і пропрацювали спільно це все. Які кошти потрібні для консервації? Вони знайдуться? Це буде визначено після того, як буде виготовлена проєктна документація. І знову повертаємося до цього. Ну, хтось має зробити цей крок,
Так. І стати власником, взяти на баланс, і тоді вже далі, сподіваємося, буде все розвиватися на краще. І у нас не буде теми дня інформаційним приводом, для якої буде зруйнований палац Сангушків, а будемо говорити про те, як його відновлюють. Дуже вам дякую за те, що знайшли час прийти до нас у студію, за те, що розповіли нам про цю всю історію. Вам, шановні глядачі, дякую за увагу. Ми сьогодні говорили про палац Сангушка, як його врятувати, чи є перспектива для цього. До зустрічі у наступній темі дня. Бережіть себе. Побачимось.